Сім'я – це найрідніші люди, найтепліші стосунки. Це там, де тебе розуміють і люблять. Ідеальний варіант такий. Однак на ділі багато сімей час від часу переживають кризові моменти, коли не обходиться без суперечок чи сварок. Втім, агресія, приниження чи гвалтування в сім'ї звучить як щось зовсім неприродне. Те, що в принципі суперечить меті її створення. Існує широко розповсюджений міф, що насильство – це проблема тільки неблагополучних родин. Насправді, від домашнього насильства не застраховані ні міські, ні сільські, ні бідні, ні багаті сім'ї. Так, наприклад, дружина екс-гравця київського «Динамо» Олександра Алієва публічно зізналась, чоловік її б'є. Покривати його вона втомилася, терпіла надто довго. Я хотіла це зробити все, звісно, тихо, просто розвестись, спокійно, все. Чоловік не прекращав, далі добивав мене. Добивали точка кипіння, коли він почав піднімати руку на ребенка. Історії відомих людей нерідко оголюють актуальні для всього суспільства проблеми, про які не втомлюються говорити українські правозахисники. Тим паче виклики з'явилися нові для сімей учасників АТО, тимчасово переміщених осіб чи сімей, що живуть близько зони збройного конфлікту. Я зверталася з цими питаннями до Міністерства соціальної політики і до президента України, говорячи йому, наскільки важливо навіть в тій ситуації, що ми маємо сьогодні в Україні, коли йде війна, звертати увагу на проблеми в сім'ї. Бо ця домашня війна, вона триває вже багато років. Менше ніж за 3 місяці 2016 року консультанти Національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства прийняли більше 6 тисяч дзвінків. Це рекордний показник. Буквально там 85-87% від усіх звернень – це саме звернення, які стосуються насильства або якихось пов'язаних з цим причин. Це і фізичне, і сексуальне, і економічне, а найчастіше – моральне насильство. Або ж цілий комплекс насильств. Жертви насилля в Україні – це переважно жінки. Всі, кого хвилює тема жорстокості в родинах, час від часу ставили перед собою кілька питань. Заради чого жертви терплять приниження, образи і знущання? Чому вони просто не йдуть від насильника? Возможно, були словесні якісь угрози, це теж насилля. Возможно, були пощечини, це теж насилля. Удари, це само собою. І якщо задавати питання, стоїть ли терпіти такі речі, то відповідь однозначен, звісно, ні. Так вважають практикуючі психологи. Але не всі жінки думають так само. Велика частина жінок, які до нас телефонують, вони, в принципі, неодноразово потерпають від домашнього насильства, і є дуже великий відсоток таких жінок, які терплять домашнє насильство роками – по 5, по 10, по 15 років. Назвати цих жінок слабкими і звинуватити в безвольності дуже просто. Але на проблему потрібно дивитися ширше. В нашій державі жінки часто навіть не усвідомлюють, що можна жити інакше. Що піти від чоловіка, якщо він тебе принижує, шантажує чи б'є, мати намір його покарати – це нормально. Це не суперечить жодним українським традиціям чи моралі. Багато жінок просто навіть не володіють інформацією, що це є неправильним. Тобто вони не знають, що, наприклад, буває сім'я, де дійсно люди люблять один одного, де вони не дозволяють собі ображати один одного, де вони не дозволяють собі піднімати руку один на одного. Україна однією з перших на пострадянському просторі майже 10 років тому прийняла закон щодо попередження насилля в сім'ї. Але він досі не реалізував свою місію. Цей закон не став тим ефективним дієвим механізмом, який саме був би спрямований на попередження. Незважаючи на от таку назву, він передбачає процедури, спрямовані на подолання вже наслідків. Але і ці механізми не працюють. Це не завжди втручаються державні органи в тих випадках, коли вони повинні втручатися. Якщо подивитись знов-таки на кримінальну статистику, то кількість засуджених за відповідною статтею кодексу не є великою, могла б бути більше. Але чому не втручаються державні органи? Тому що жертві самій потрібно пожалітися на тирана, написати заяву в поліцію. Ще одне питання – а куди йти від свого кривдника? Де знайти підтримки – моральної, медичної, а можливо й матеріальної? Центри, в яких жінка, яка потерпає від сьогоднішнього сімейного насильства, може певний час проживати. Там їй забезпечують і харчування, і можливість отримання медичної допомоги, допомоги психолога. Такі заклади створені в багатьох регіонах України, але їх катастрофічно не вистачає, пояснюють в офісі Уповноваженого з прав людини. Більше того, в деяких з них діють дуже дивні правила. З дитиною в цей центр жінка не може бути поміщена з дитиною. Дитину ж вона не кине на кривдника. Крім того, хай жінку реабілітують від пережитого стресу. Навіть хай з нею попрацює найкращий психолог. Поведінка чоловіка від того не зміниться. Жодна робота з порушником у державних органах не передбачена.
Проблем, як бачимо, дуже багато. Але рано чи пізно їх потрібно вирішувати. Це завдання в першу чергу для Міністерства соціальної політики і Національної поліції України. Але дуже важливо ще одне, щоб саме суспільство було готовим боротися з таким ганебним явищем, як насильство в сім'ї.